Чемпіонат стрітбольної ліги у форматі 3x3 стартував у Рівному в четверте поспіль. Команда Splash Team участь у турнірі бере щороку і практично незмінним складом. Незважаючи на те, що цього разу розпочали хлопці із двох поразок, вони вірять у вихід до плей-офф. Ця можливість стрітбольна ліга нам дає зібратися всім гуртома, хоча б один раз в тиждень зібратися і побігати в баскетбол. Так, в принципі, за 4 роки ми бігаємо майже незмінному складі. Кожного туру на завдання в призи потрапити це як мінімум. А краще, звичайно, перемогти. Перемогти хочеться завжди. Ну, ми стараємося завжди. У матчах першого туру стрітбольної ліги взяли участь 7 команд. Найкраще у підсумку виступили срібні призери минулого чемпіонату – команда «Рівняни», до якої увійшли доволі відомі гравці. З нас грає Степан Чорнолос, Шанюк Тарас, Юрій Кузьмінець і Ілля Шемисюк. Ну, і я. Зібралися, щоб пограти в стрітбол, підібрали, якби, на мою думку, напевно, і, як ви бачите, на думку інших, переможний склад. Будемо намагатися перемогти. Нинішній чемпіонат стрітбольної ліги буде коротшим від попереднього. Команди зіграють усього 4 тури плюс фінал. Перший та фінальний у центрі міста, ще 3 на майданчиках на вулицях Черняка та Князя Острозького, а також неподалік НВК номер 12. Є й ще одне нововведення. Ми ввели ще таке цікаве правило і назвали його правило Джокера. Команди потягнули жереб і команда Lucky Shot. Lucky Shot, да, це щасливий, скажімо, кидок. І вони і потягнули цей жереб, і вони мають джокера на третій тур. Тобто в третьому турі місце, яке вони займуть, і рейтингові бали, які вони отримують, множаться на 2. Тобто це збільшує їхню ймовірність потрапити до фіналу. Матчі другого туру стрітбольної ліги пройдуть 25 липня на спортмайданчику поблизу НВК номер 12. Роман Сверида, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».